Вітаю всіх прихильників футболу. Запрошую вас до Львова. Цю порівняно із матчем проти Кубку. Найцікавіше, що період трьох матчів попереднього туру Кубка і сьогоднішнього туру. 31-й Ісмаїлі, праворуч 33-й Даріо Серна, капітан. У центральній зоні оборони 38-й Сергій Кривцов, 44-й. В обороні 2-й Ярослав Олійник, 25-й Іван Мартиненко, 42-й Йон Кернета, 77-й. Зіграв вже із меншим рахунком, але також зазнавши поразку. Нуль номінально розташовується в центральній зоні, але, як бачите, тяжіє Добровки. Зміщується, розіграє з Тайсоном. Прекрасний довірний розіграш. Бійці Шахтаря розклали суперника в обороні по поличках. Петько втратив м'яч. І у трьох через 2-3 цей ефектно зіграв Гладкий, пропустивши під ногою. Коста. Прекрасно діє, повертає Гладкому, здається, так і не прийняв рішення, чи то пробивати, чи то скидати, а тепер він б'є. Вийшов точний пас на Гладко, але Олександр завершував атаку із тут, у важчому, здавалося б, епізоді з точки зору боротьби за м'яч. Він виграв позицію, виграв повітря у Сергія Петька. Удар здалеку. Цілив Дуглас Коста цим ударом у стійку. 3-0 залишається рахунок. Грубо дуже грає Ярослав Олійник. Дуже високо піднімає ногу і відразу ж отримає червону картку. Шахтаря. Тайсон грає у дотик на Ісмаїлі. І це беззумовна червона картка. Шипами розгубився від самого факту, що м'яч до нього дійшов. Марлос на ударній позиції, з 11 метрів пробиває. Ракіцький на Тайсона, той кілька ривків здійснив. Готувався, здавалося б, до удару з лінії штрафного, але... Спершу буде стандарт. Потужний удар прямий, і це 1-0. Дуглас Коста на 61-й хвилині забиває гол прямим ударом зі штрафного. Морець протримався. І знов ця пара. Коста Тайсон розігрувала. М'яч полетів повз стінку у кут, де був Мартищук. І знов цей відскок від газону. М'яч жабинятком проскакав по газону кілька разів. Хороша передача поперек поля, сильний пас, вдалося прибрати м'яч, обробити його Олесю Адріану на ударні. Не вдалося. В дотик зіграв Дуглас Коста, ефектний розіграш, ефектна багатоходівка вийшла. Дуглас Коста, здається, у пі... Якщо я не помиляюся, то понад 18 годин тривала ця подорож залізницею. Балашов зміщується. Відіграє на Діденка. Тут би здавалося б праворуч. Має бути ще якась підтримка. З'явиться на заміну. Ще раз подивимося контратаку, яка принесла загострення. Балашов втік, його так і не зустрів Кривцов. Це була передача на Васіна, не на Діденка. Далеко від себе. Контратака. Бернард в центральній зоні. Відкривається Серна, Бернард відіграє на капітана. Серна подає, і це 2-0. Луїс Адріано забиває другий гол у поєдинку. Дивимося за цією фактично контратакою. Серна подав, і Кернета не встежив за Луїсом Адріано. Дозволив йому пробити з лінії воротарського майданчика. На випередженні зіграв бразилець. Чітко в дотик поклав м'яч у сітку. Піймавши голкіпер. До першої команди повернув заявку, але поки що все ж таки він основним не стає. Прицільний удар у ближній кут. Одесити заробили право на кутовий. Пішла подача. Кернета! Кернеті ніхто не завадив. І зараз не заважає ніхто, але він пробиває. Що один раз може бути випадковим, то
дрожчий за такий короткий час. Здається, вже і не співпадіння, а закономірність. Карпати гратимуть із полтавською Ворсклою. Наступний тур розпочнеться у суботу. Степаненко б'є! 3-0. Тарас Степаненко забиває третій гол у поєдинку. Масовані атаки. Велика кількість гравців Шахтаря постійно підключалися в атаки. Луїс Адріано грає в дотик. Луїс Адріано виграє силову боротьбу в Кернети, грає в дотик. І найцікавіше, що Степаненко пробиває у шпарину, у незначну шпарину між двома центральними захисниками чорноморця в чемпіонатах України. Вони за хвилин 15 перебувають до здійснення цього ювілею. Вони забивають четвертий м'яч, 4-0. Луїс Адріано відзначається голом. Гол плюс пас на його рахунку. На наш екран крупним планом. З емоціями розпачі на обличчі. Бернард відіграв у вільну зону і туди забіг Луїс Адріано. Власне, скажімо так, опорні півзахисники чорноморця вже не займаються прямими обов'язками. Півзахисники не допомагають у відборі, не допомагають зупиняти суперника в глибині. Тут, власне, Луїс Адріано одноголосо співають гімн України. Ракіцький здалеку б'є. Ніхто не зустрічає гравців Шахтаря там, де зазвичай це роблять опорні півзахисники. Луїс Адріано виборює м'яч у Путраша. Видає хорошу передачу на Тайсона. Як же красиво грає Тайсон. І забиває п'ятий м'яч. Тайсон. Довжелезна передача на Луїса Адріано. Кернета скидає невдало. Луїс Адріано грає в розріз на Тайсона, і той показує не лише свою настирливість і гру до фінального свистка, але і доволі ефектну техніку. Виривається він на оперативний простір, обігрує